У Харкові гарячою водою залило проїжджу частину. Глибина потоку осягала 40 сантиметрів. У пастці опинилося таксі. Водій та пасажир вибралися на дах машини. Звідти їх евакуювали рятувальники. Гарячі ріки, як повідомили у мерії, утворилися через прорив тепломагістрали. Магістралі не витримала труба діаметром 1 метр. Зараз комунальні служби відкачують воду. Коли завершать, не знають. Через аварію у місті численні затори.